Володимир Сосюра. Євген. Балада. Читає Євгеній Бразель-Брушковський. Євген – веселий хлопець. В очах у нього степ. Усе він гарно робить. І те, і те, і те. О, ранки, о, тумани, о, росяні стежки, батрак Євген рум'яний, батрак Євген стрункий. О, ранки, о, тумани, о, сонце, о, весна, була дочка у пана, Констанція сумна. В гаю не квіті ранні і не зозулі жаль, вся в чорному убранні кохання і печаль. А ночі южні, сині, і там, і ген, і ген, і слухав піаніно під вікнами Євген. От звуків небо тане, і все кругом мовчить, здається, пальці панни ридають уночі. О, вітре мій, о, клени, чому так серце б'є? Євгене мій, Євгене, минуле ти моє. А гей, забили дзвони, і там, і ген, у гвардію червону пішов юнак Євген. В минулім серце тоне, од нього дим і мла. У гвардію червону Констанція пішла. Питань я знаю сила, чому вона така? Констанція любила Євгена, юнака. Та сил немає в мене співать про синій юг. Констанцію і Євгена зарубану в бою. Я дань одам любові, о мій ясний титан. Є в місті повітовім могила і Майдан. О, часу рух і хвилі, о, дальній крик сирен, лежать у тій могилі Констанція і Євген. В які віки я грані, всі грані перейшов, в любові є повстання, в повстанні є любов. 1927 рік. Читається за виданням Володимир Сосюра. Вибрані поезії. Київ. Державне літературне видавництво. 1938 рік.